Про поїздки у таксі ходить чимало історій. Хтось сперечається з водіями про політику, хтось розповідає про теорії змов, дехто розважає анекдотами. Сьогодні ми натрапили на незвичайного водія таксі. Таксист робота не із легких, мені потрібно все завжди успіти. Не тільки угодити клієнту, але й дороги усмотрети. Кого і як куди доставити, щоб вовремя успіти везде. Машина, щоб була в порядку і акуратним бути в їзді. Пан Микола працює в таксі майже 30 років, а ще довше пише вірші. Каже, спілкування з людьми надихає. Я люблю їздити. Це перший фактор. А другий, мені подобається спілкування з людьми. Я общительний чоловік. Спілкування з людьми – це нова інформація. Тобто ти узнаєш багато чого-то нового, того, чого ти не знав раніше. Узнаєш людей, тому що нове знайомство, нове спілкування. Микола пише вірші для дітей та дорослих. Випустив друком вже 4 видання дитячих віршів про навколишній світ українською та російською. Україномовні книги вже розкупили. Мир настільки прекрасен, багат своєю флорою, фауною, яку ми повинні любити і тим самим прививати цю любов дітям. Щоб діти любили окружающий мир сьогодні. На коротких малих ніжках хатку на собі несе. Товстий панцир черепаху завжди виручить, врятує. І сховається в хатинці, хтось раптово нападе. Почекає, скільки треба. Далі тихо поповзе. Робота з пасажирами дала пану Миколі великий життєвий досвід. Як позитивний, так і негативний. Це і надихає на нові тексти та непередбачувані сюжетні лінії. Є дуже багато стихів, які затрагують душу настільки глибоко, що людей заставляють плакати. Я пишу життя, а життя наша не завжди сладкая, розова, пушиста. Бували моменти, коли були клієнти, які не розраховувалися, не платили, просто уходили. В 90-ті були випадки, коли я катався і під стволами, і під ножами. Благодаря, слава Богу, небу я живий. Час від часу пан Микола возить у своїй автівці військовослужбовців, які теж не проти послухати вірші водія. Іноді пише про Україну та про трагічні події на Донбасі. Той, хто любить Україну, від Карпати до Донбасу. Взяв у руки він рушницю і пішов на супостата. Плаче мати, плаче жінка, плаче вільна Україна. Поховала мати сина, лежить батько у могилі. Як об скелю на Донбасі, лютий ворог зуби зломить. Проважає мати сина і в дорогу Бога молить. Любий Боже, милий Боже, захисти мою дитину, мого сина, чоловіка. Мою вільну Україну, нехай знає лютий ворог, нас ніколи не здолати, в наших жилах кров козацька, на коліна нам не стати. Якщо і ви поєднуєте звичну, основну для вас роботу з творчістю, повідомляйте нашій редакції, ми залюбки поділимося. Владислав Яценко, Руслан Герасименко, новини 9 каналу.